Вітаю, наразі час новин. У студії працює Анна Іщенко, мовою жестів Галина Абраменко. Жителі сіл Геронимівка та Руська Поляна перекрили дорогу на ділянці від Черкаського інституту пожежної безпеки до розв'язки на село Геронимівка. Мітингувальники вимагають керівництво області якнайшвидше вирішити питання із ремонтом асфальтного покриття. На акції була Тетяна Недбайло. Платимо налоги, да наші дороги. Із таким гаслом більше півсотні мешканців Геронимівки та Руської Поляни вийшли на акцію протесту. Вимагають ремонту ділянки дороги на трасі Р-10. Цей шлях вкритий ямами. Я кожен день двічі не їжу. І вся моя сім'я їде. Я хочу нормальну дорогу. От і все. Якою дорогою, якою президент їздить, Ткаченко їздить. Нормальну дорогу. Зліва машина, справа машина. Ми їдемо в яму. Щоб не було аварії, розбиваємо машину. От і все. Ремонтуємо за власний кошт. По цій дорозі стало небезпечно їздити. І за цього стану дорогу я попав в ДТП. Це була одна із причин. Аварії трапляються постійно, машини виїжджають лоб-лоб. Швидкі допомоги вчасно доїхати не можуть. Одна із учасниць акції Аліна Недайвоз працює ріелтором. Із її слів, через поганий стан доріг до Геронимівки її клієнти часто відмовляються від придбання будинків у населеному пункті. Їдемо. О, бачите, як, якщо це можна назвати їздою, це просто здивательство над машиною, яку я дуже люблю. Дивіться, да, яким чином розминаються водії. Тобто вони або мусять втрапляти в яму, або якщо хоча б меншу яму вибирати, то вони просто наражають себе та оточуючих на небезпеку. По обидва боки від мітингувальників протягом 4 годин стояли поліцейські, які регулювали рух машин. В обласну сідові приїдьте, бо тут вже бачите, перекрито. До мітингувальників приїхав голова Черкаської райдержадміністрації Анатолій Яріш та керівник служби автомобільних доріг у Черкаській області Владислав Демеденко. 16-го року, вже 18-й, ця сама дорога була парою. Чого її не вовремя підремонтувати, не надто було такі гроші. Ви кажете, ми добили. Менше краси треба. Дорога державного значення, нею керує служба автомобільних доріг. Я не можу стверджувати, оскільки це не моя зона відповідальності. Зі слів Владислава Демеденка, на ямковий ремонт цієї ділянки довжиною 2 кілометри виділено 8 мільйонів гривень. Наразі триває процедура закупівлі, а ремонт розпочнеться 15 вересня. Загалом на відновлення шляху необхідно 33 мільйони гривень. Після проведення і підписання договору з ділянкою, який вийде в результаті аукціону процедури. На даний час кошти є, тобто ми можемо розпочинати роботи після проведення процедури закупівлі. Точно середній ремонт дороги, технологія холодної регенерації. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини. У Черкасах стартує соціальний проект «Дбайливо до себе» для жінок, які мали післяпологову депресію. Його засновницею стала Тетяна Родіна, яка поборола цей стан. Ірина Філенко продовжить. Наші дві героїні, які просять не називати їхнє ім'я та не показувати обличчя, мали післяпологову депресію. В цьому стані, коли грудна дитина там місяць-два на руках, і ти з коляскою цілий день кудись ходиш в школу, перший клас зі школи, тоді воно не помічалось, але проявлялось в таких думках. Ну, не знаю, можна про це говорити чи ні, хотілося вистрибнути з вікна. Я так, ну, всім своїм подругам кажу, що час після пологів – це не час для домашньої роботи. Це час, коли треба просити когось допомогти. Так от мені в той час було просто нікому допомогти фактично. Бо рідні, які приходили, вони думали, що їхня задача – там тримати на руках малесеньку дитину, бавити старшу дитину, а я маю прибирати кухню, все це драїти, їсти, готувати. Черкащанка Катерина Кривопишина про свою проблему розповідає відкрито. У важкий для неї період підтримка рідних допомогла їй полегшити депресію. Перший тиждень після пологів було дуже важко. Да? Було дуже важко спілкуватися з людьми, тому що було якесь відчуття провини. Да? Хоча потім я теж працювала з психологом, дуже допомогла підтримка родини, тому що включилися всі далекі і близькі родичі. Те, що допомогло, це ручна робота. Почала трошечки вишивати, хоча до того, наприклад, ніколи цим не займалася. Тому важливо було переключатися. Психотерапевт Ольга Чепенко 10 років працює із жінками з дітьми. З її досвіду на стан жінки після пологів впливає низка факторів. Підготовка та готовність майбутньої мами до появи дитини, допомога оточення у догляді за малечею, а також стосунки жінки зі своєю матір'ю.
Людське тіло, людська психіка влаштовані дуже добре. Ніякого беззмістовного переживання, жодного безсмисленого стану у людини не буває. Завжди є витоки і завжди є способи корекції цього стану. Перш за все, допомога потрібна в побуті. Не треба допомагати жінці бути мамою, треба взяти на себе обов'язки, пов'язані з іншими її ролями. Про маму треба дбати, щоб вона могла дбати про дитину. За підрахунками черкаського психіатра Костянтина Гаркавого, від 10 до 15% жінок у різному вигляді відчувають післяпологову депресію. Не всі до нас звертаються. Не всі звертаються, хтось допомагає, скажімо, в родині, друзі, самого проходить. Найчастіше. І з тих, хто до нас звертається, це тоді, коли в тих випадках, коли вже ніхто, скажімо так, на побутовому рівні допомогти не може. І, скажімо так, жінка для себе вирішила, що це вже край, ну, вже не можу. У зв'язку з цим, якраз до психіатрів більше звертаються жінки, у яких вона протікає, оця депресія, бо ці розлади найтяжчі. Ми описали симптоми депресії, та, які там основні, найбільш поширені є. І також написали свої координати, назву сайту, та, і посилання на сторінки у соцмережах. Засновниця соціального проєкту «Дбайливо до себе» Тетяна Родіна на собі теж відчула післяпологову депресію. Щоб втілити проєкт у життя, отримала міні-грант для реалізації та інформаційної підтримки у вигляді флаєрів і тематичних книг. Ми працюємо над створенням такого сайту, інформаційного ресурсу, де буде розміщено багато інформаційних матеріалів на тему післяпологової депресії. Там будуть також статті, уривки з книг, можливо, якісь там відеоролики, коментарі психологів, психотерапевтів. Так? Там будуть інформаційні матеріали для скачування, да? З якими жінка може працювати, да? От для покращення свого стану самостійно. Ірина Філенко, Томас Горозі, Олександр Кулик. Новини. Кавуновий тиждень проводять у Черкаському зоопарку. Показову годівлю тварин влаштовують за таким графіком, аби відвідувачі парку могли спостерігати за ласуванням баштанними. Зі слів завідуючої відділу савців Юлії Івашук, у день тварини з'їдають близько 50 кавунів. Кому до вподоби таке частування? Дивіться далі. А може це сестра старша? А може старша сестра. Бачиш, вони від мами не відходять, вони бояться і завжди біля мами. Або тітя. Ні, вони біля мами завжди. Родина Корнієнків спостерігає за тим, як косулі їдять кавуни. Батько Микола Корнієнко часто приводить сина до зоопарку. Я вважаю, що треба як можна більше таких акцій, таких заходів, щоб дійсно долучати ту ж саму молодь. Гарно було б, щоб школа зараз, вибач, немає, так, щоб дійсно побільше діти приходили, долучалися. Кавунами косулі ласують із задоволенням. Тим, що вони теж можуть попробувати, які вони. Черкащенка Наталія, депутат, дізналась про акцію із соціальних мереж. По інтернету повідомили, що на протязі цього тижня буде акція, будуть тварин годувати кавунами. Кожен день години розписані, тому ми приїхали. Всіх тварин годують по черзі у визначений час. Працівниця зоопарку Лариса Кутова готує кавунами ведмедів. Іди на, мій хороший, іди на добренника, іди, облизуйся, іди. Мама, она попадет? Она пойдет в воду. Они заходят в речку. Кидаем воду, они ловят его, тягают, едят с задоволенням, з'їдають геть шкурки. Наступні за графіком примати. Спосіб їх годування відрізняється від інших тварин. Ну, мій хороший, ну, що ж таке? Мавпочки годуються в нас трошечки по-іншому, ніж інші тваринки, оскільки їм обов'язково потрібно порізати кавун на частинки. Бо якщо ми положимо половинку або цілий кавун, підійде самець, з'їсть весь той кавун або більшу частинку, і самкам, і маленьким самцям взагалі не достанеться нічого. Найбільше люблять кавуни та дині пернаті. Для них роблять їстівні корзинки зі злаками та овочами.
майже для всіх однакове. Ми дивимося по тому, хто що дуже любить. От, допустимо, Калау любить там огірок, моркву, банан, диню, кавун гарно їсть. Тому зробили таку тарілочку і, думаємо, йому сподобається. Не всі тварини їдять кавуни чи дині. У нас є такі тварини, які взагалі в нас не їдять кавуни. Це в основному терарівна група, всі змії, ящірки і також великі хижі тварини. Ми їм обов'язково ставимо вовкам, рисям, тигрові, обов'язково ложимо кавуни, але в основному ці кавуни з'їдають горобці. У нас буквально за один тиждень у нас було дві машини, десь приблизно по 1,5-2 тонни. І потрібно було їх використовувати. А у нас не тільки були кавуни, у нас були дині, а в попередні заїзди у нас було дуже багато дині, ми їх використовуємо і взимку, ми їх зараз заморожуємо, ми вкладаємо їх в морозильники, вони замерзають, ми потім використовуємо їх взимку. Черкасці зможуть спостерігати годівлю тварин кавунами та динями протягом тижня. З наступного фрукти та ягоди почнуть заготовляти на зимовий період. Анна Іщенко, Федір Коцаба, новини. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 17-й годині. До зустрічі.